З метою підтримки незахищених верств населення у Берегові будують соціальний центр, який вміщуватиме близько 40 осіб. Цими днями відбулося офіційне підписання меморандуму про співпрацю між Україною, Угорщиною та Японією. Проект – це намір трьох держав – це Японії, Угорщини та України, які об'єдналися разом зробити на території України, на території Західної України, центр соціальної допомоги. І локацією було вибрано місто Берегово, і саме будівлі, яку придбали за рахунок Угорщини, її за рахунок японців будуть її відновлювати. У будівлі проживатимуть діти та люди похилого віку. Будівля буде мати дві половини і дві частини. Одна з них буде відведена для будинку престарілих, а друга частина буде відведена для дитячого садочку. І основною метою цього всього є поєднати ці дві частини населення, щоб вони обмінювалися досвідом, енергією та спілкуванням. Наразі будівництво знаходиться на етапі закінчення проєктних робіт. Надалі ще є річ прорахування, створення бюджету та пошук фінансів для реалізації, для самого будівництва цієї будівлі. Це є наступний етап, яким будуть займатися в майбутньому донори. Все залежить від фінансування. Тут напряму залежить від грошей. Тобто, якщо буде бюджет знайдено швидко і повністю, це може зайняти приблизно до 15 місяців. Якщо це буде розтягуватися, ми не можемо сказати, наскільки це може розтягнутися. Все залежить від кількості надходжень в бюджет грошей. Ференц Димко каже, коли дізналися, що місто продає будівлю колишнього тубдиспансеру, вирішили її придбати. Адже до споруди додається земельна ділянка, яка дає можливості та перспективи для розвитку проекту. Дві крайності – самі молоді і самі старші, як то можуть один одному сприяти старшим, бути старим, молодим, як то бути більш розвинутим. Ну і так вийшла ця ідея, виникла ця ідея, що до будівлі відноситься дуже велика площа, є перспективи, є в ньому що розвивати. Будівля була куплена місці з землею, я около 4 мільйонів гривень. Це було фінансовано Угорщиною. Всі, хто долучився до створення центру, кажуть, що їм надзвичайно приємно втілювати такі масштабні проекти. Я коли бачу ті фотографії з того знищеного будинку і потім ті гарні фотографії з презентації, я кажу, прекрасний сон. Надіємося, що Господь допоможе нам, аби той сон зреалізувався, бо думаю, що він є дуже необхідний і дуже потрібний, особливо в тому нашому часі, в часі війни і в часі, коли ми можемо називати таким часом депресії, бачити щось гарного. Шінго Огава розповідає, вирішив долучитися до проекту після того, як побачив, як українці працюють зі своїми співвітчизниками, які постраждали внаслідок російського вторгнення. Японський уряд виділив 150 мільйонів японського єні для фінансування проєкту. Але під час дослідження стану будинку та після початку детального проєктування ми побачили, що цих коштів не вистачить. Тож наразі працюємо над тим, аби знайти більше коштів, щоб завершити будівництво. Наразі і Україна, і Угорщина, і Японія активно працюють над тим, аби завершити будівництво соціального центру у найкоротші строки. Всі причетні сподіваються, що у центрі проживатимуть люди, які найбільше цього потребуватимуть. Наразі і Україна, і Угорщина, і Японія активно працюють над тим, аби завершити будівництво соціального центру у найкоротші строки. Всі причетні сподіваються, що у центрі проживатимуть люди, які найбільше цього потребують.